Сірям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, в різних країнах світу, де люди співчувають, небайдужі до подій, до війни, яка відбувається в Україні з просто суцільним злом у вигляді Росії. І тут дуже важлива підтримка і розуміння того, що тут відбувається з боку людей на Заході, в Українах, ну, хоча б такого умовного Рамштайну, принаймні. І, звісно, Сполучені Штати грають тут, ну, найважливішу роль у підтримці України. Тому, і не лише тому, а ще й тому, що просто це великий інтелектуал, якого я дуже поважаю як чесну людину. Ми запрошуємо до розмов, і часто так буває, що шановний пан Ігор погоджується. Ігоря Айзенберга. Привіт, Ігоре. Привіт, Айдере, алейкум асалям, і вітаю всіх глядачів. Слава Україні! Смерть ворогам. Дякую тобі за те, що знайшов час, бо дійсно кожна розмова з тобою, вона така, знаєш, як такий розбір, як така лабораторна робота над політикою, над сенсами, над фейками і над усім таке. Ну, це дуже важливо, при тому, що зараз ми бачимо багато таких спроб розхитати суспільство українське, західне, там навішати ярликів різних, там сумнівів, зради, тощо. Я почну нестандартно, може, трохи, не з Рамштайну, який ми там, може, наступним питанням буде, а з того, що які ти бачиш спроби росіян протидіяти солідарності з Заходу, протидіяти двопартійній підтримці України в Сполучених Штатах, протидіяти взагалі наративу цьому проукраїнському, який створився в цивілізованому світі, які відчайдушні, але може трохи десь ефективні методи і фейки, і наративи вони використовують, щоб завадити підтримці України, завадити перемозі, зрештою. Ну, дивись, я вже бачу багато чого, на превеликий жаль, і на кількох фронтах, так би мовити. Треба віддати їм належне, що вони працюють над цим, над усіма своїми ПСО, і у них ці операції інформаційного, точніше, дезінформаційного впливу на взагалі на громадську думку в різних країнах, впливу на політиків в різних країнах, і просто впливу на пересічних людей. Вони відбуваються постійно. Ну, я би при цьому відмітив, що у них ніколи не припинялась шалена пропаганда, яку вони ведуть, власне, розраховуючи на те, щоб в Україні посіяти недовіру до Сполучених Штатів, зокрема, і західних усіх союзників взагалі. Це ж постійно відбувається. І це дуже їм легко робити, тому що в Україні всі розуміють російську мову. Можна просто російською мовою робити безліч вкидів на різні теми про поганого Байдена, про те, що там Україну примушують вести перемовини з Путіним, що Україну примушують здатись, що Захід не дає зброю, дає не ту зброю. Це ж постійно, кожен день. От, якщо ми відкриємо будь-який навіть новинний сайт російською мовою, в тому числі навіть сайт західних, будь-якого західного медіа російською мовою. Ну навіть, скажімо, навіть такі медіа колись дуже поважні, як Радіо Свобода, як Голос Америки. Саме я маю на увазі російські редакції. Ми обов'язково побачимо щось на кшталт того, що я зараз сказав. Чому? Ну, тому що вони можуть запрошуватись до етерів чи до того, щоб щось туди написати, якісь люди, які, власне, ведуть
ведуть от таку пропаганду. І це ж саме відбувається і в англомовному середовищі, і не лише в англомовному, а й вони розповсюджують ці всілякі фейки, дезінформацію, дезорієнтуючи різні речі різними мовами. Ну, зокрема, в Сполучених Штатах це дуже добре видно, коли роздмухується щось, навіть так, як вони робили, коли втручались в вибори американські в 16-му році. Наприклад, на Фейсбуку роздмухується англійською мовою якась несенітниця. І є російські штатні пропагандисти, всі ми їх добре знаємо, які постійно ведуть пропаганду російською мовою, яка орієнтована як на Україну, так і на численних емігрантів з колишнього Радянського Союзу, які знов таки вони всі розуміють російську, ну, тобто, що от Байден поганий, Захід взагалі поганий, всі погані, ніхто не допомагає Україні, Україну зливають. Тобто, це, ще раз кажу, треба віддати Кремлю належне, він це вміє робити, тому що він це навчився робити значно краще, ніж робив в часи Радянського Союзу. Тому що в часи Радянського Союзу ця вся радянська пропаганда, вона була пофарбована в такі комуністичні фарби, які не були на Заході популярними. А зараз це фарбується в такі от ультраправі фарби, які серед доволі великих верств, скажімо, західного населення, вони можуть бути популярними. Тому це не... Я вважаю, що це небезпечно, цьому треба протидіяти. Протидіяти можна лише розповсюджуючи правдиву інформацію. Інших протидій я не бачу, тому що в епоху інтернету, ну, якимось чином відрізати цю пропаганду повністю неможливо. Навіть якщо, скажімо, заборонити мовлення тої ж Russia Today, РТ в усіх країнах, ну, все одно є інтернет, все одно буде розповсюджуватись те, що розповсюджується. І це от інформаційний фронт. Ні, обмежувати треба, тобто звужувати коридор можливості, так? Але боротьбу ніхто не скасовував. І, наприклад, ти знаєш, ти навів приклади, це давно відомо про російську редакцію BBC, як вони, ну, фактично, там багато в чому вони підігрували Путіну. Зараз я не знаю, де ви, в Німеччині, або в Лондоні, або десь іще є. Також там такі телеканали, як «Дождь», де там, в принципі, одне і те саме коло журналістів, вони всі там, це одна бульбашка, де вони постійно кажуть, що росіяни не винні, там таке, що це все брехня, що маніпулюють там всіляко просто. А є ще, на жаль, навіть україномовна ось редакція, я буквально вчора читаю заголовок BBC Ukrainian News українською мовою. У війні Росії, це нібито пише Вашингтон Пост. Тобто, але це треба читати далі. Подробиці. А заголовок такий: у війні Росії проти України настає переломний момент. Далі Києву буде гірше. Крапка. Ось такий заголовок. Тобто, що ми маємо про це думати? І як насправді, що дійсно, в чому вирішальність цього моменту? І враховуючи Рамштайн, враховуючи там всі інші фактори, я хочу попросити тебе зробити тверезий аналіз західної підтримки і що відбувається днями і відбуватиметься, на твою думку, наступними днями, бо ж ми тут, у нас 10 днів, там 9 днів до, як рахувати, до повномасштабного вторгнення. Ну, те, що ти процитував, ну, звичайно, це абсолютно маніпулятивне повідомлення. Я читав цю статтю Вашингтон Пост, до речі. І це абсолютна маніпуляція. От такі поставити подібний заголовок, може, в цій статті взагалі там йшлося про те, власне, йшлося про те, що Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги Україні. В цій статті про цей пакет буде оголошено, напевно, наступного тижня.
Ну, і, там йшлося про те, що буде важко, але хто каже, що хто-небудь може сказати, що війна це легко, що це що легка прогулянка. Там написано, що важкі часи в тому сенсі, що Україні треба звільняти на свою територію від російських загарбників, що це нелегко робити. І там йшлося про це, а не про те, там, що та й йшлося про ще в цій статті, що адміністрація працює з Конгресом, щоб виділити 10 мільярдів доларів на додаткову допомогу економічну, фінансову економічну допомогу Україні, щоб перерахувати ці гроші в український бюджет. Ну, от про що там йшлося. Щодо західної допомоги, то я спираюсь в даному випадку абсолютно на офіційні джерела, як Сполучених Штатів, так і інших західних країн, ну, зокрема, офіційні джерела Сполучених Штатів, починаючи від президента і далі державний секретар, міністр оборони, радник з національної безпеки і інші високопосадовці. Вони постійно, буквально кожного дня підкреслюють, що підтримка України буде тривати стільки, скільки буде потрібно для того, щоб Україна звільнила усі свої території в міжнародно визнаних кордонах від російських загарбників. І тому допомога, звичайно, що вона буде продовжуватись. Можуть бути труднощі з тим, що Конгрес виділив бюджетні гроші на військову допомогу, коли закінчаться ті гроші, що були виділені Конгресом попереднього скликання. Але я думаю, що все ж таки, попри ці труднощі, нові бюджетні асигнування буде схвалено, тому що, хоча серед республіканців є ультраправа така опозиція допомоги Україні, але ці ультраправі все ж таки вони не складають більшості серед республіканської фракції в Палаті представників, хоча вони є суттєвою силою, вони будуть заважати і через це буде значно складніше ухвалювати відповідні бюджетні рішення в Конгресі. Але я все ж таки думаю, що вони будуть ухвалені, тому що така от є республіканська партія сьогодні, що знову повторюю, що хоча й незначна більшість, але більшість пересічних республіканців підтримує допомогу Україні. От було опитування служби Геллопа минулого тижня, і згідно цього опитування 53% пересічних республіканців підтримують допомогу Україні до її перемоги. Тобто до звільнення, під перемогою мається на увазі звільнення усієї української території від російських загарбників. 53% це, все ж таки, це більшість республіканців. Хоча враховуючи, Ігоре, існування Трампа, багаторічна риторика Трампа, ця абсолютно проросійська зрештою, так? Враховуючи його популярність і все це багато, насправді. Вони, в принципі, це нормальна цифра для того стану республіканської партії, в якому вона зараз перебуває, да? В хоробливому трохи стану. Це не партія, звісно, Рейгана і не партія Маккейна, але, подивимось, що буде далі. Але про Конгрес хотів запитати. В принципі, не про Конгрес, про цю аргументацію, яка теж лунає, і вона десь там в західних ЗМІ, там і в Америці, здається, це Орбан там озвучував, це теж род Путіна. Україна – це типу Афганістану, щось таке. Це такий наратив, який придуманий, я не знаю для яких чортів, або для яких дурнів, бо те, як використовує західну допомогу Україна, і те, як використовувала західну допомогу афганська армія і політичне керівництво, це абсолютно, як казали в Одесі, дві великих різниці. І це просто наочно, це виразно
І Україна воює проти великої армії, не великої в сенсі там великої, а великої в сенсі великої за розміром і за кількістю там снарядів тощо. І це про абсолютно, ну, це фейкова риторика. Я думаю, що вона зрештою не спрацює, бо Україна виправдовує надії цивілізованого світу. Мені так здається. Ти як думаєш, так загальне враження? Я абсолютно з тобою згоден. Звичайно, тому що Україна воює за своє життя, за своє майбутнє, за свою свободу і одночасно воює за існування вільного світу, вільного от, західного ліберального світу, такого, який ми знаємо, от, який утворився після Другої світової війни. І, звичайно, що у більшості американців, припустимо, є повне розуміння цього. Не дарма от в тому ж опитуванні Геллапа, ну, майже 2/3 американців підтримують, щоб Сполучені Штати допомагали Україні до повного звільнення усіх територій від російських загарбників. Мається на увазі військова допомога і фінансово-економічна допомога того рівня, от, які є наразі. Тому тут практично немає питань, не може бути питань. От більшість людей, я думаю, наразі в усіх західних країнах більшість людей це розуміє. А щодо Орбана, ну, розумієш, Орбан, звичайно, що ні у тебе, ні у мене немає доказів, там, що Орбан є агентом Кремля. Но Орбан – це Орбан, ну, це такий угорський Трамп. Він правий популіст, який експлуатує ідею там великої Угорщини, ностальгію певних верств населення за Угорщиною, яка була в складі Австро-Угорської імперії і таке інше. Ну і на жаль, більшість виборців в Угорщині вони це сприймають і за Орбана голосують, хоча, напевно, всюди, окрім великих міст. Ну, це, знаєш, так само і в Сполучених Штатах. Хто голосує за Трампа? Переважно от, глибока провінція. Великі міста за нього де живуть більш освічені люди, за нього не голосують. Так само і в Угорщині. Я думаю, що приблизно така ж ситуація, як і в Сполучених Штатах, в переважній більшості країн Західної Європи. Значна частина людей підтримує Україну і абсолютно розуміє, що робиться, за що йде ця війна. І тому є підтримка України переважною більшістю людей. І тому і уряди західні, вони, якщо ми порівняємо, скажімо, рік тому, коли почалося вторгнення повномасштабне, пригадай, що тоді казала Німеччина, що зброю ми не постачаємо в райони конфліктів, так, що ми, значить, будемо каски Україні передавати максимум. Пройшов рік, зараз вже є, як ми сприймаємо, скажімо, постачання Німеччиною танків, як щось, що є абсолютно очевидним, так? Тобто, якби, скажімо, більшість населення Німеччини, більшість виборців були проти цього, то Німеччина би цього не робила. Люди підтримують допомогу в Україні, тому уряди в демократичних країнах, вони не можуть не прислухатись до того, чого бажають люди в їхніх країнах. І тому беззаперечною є підтримка України і в Сполучених Штатах, і в тій же Німеччині, і в тій же Франції, і в тих же Нідерландах. Беззаперечна підтримка переважної більшості людей.
Тому я кажу, знаєш, Ігорі, і завжди, коли я тут зустрічаюся в Києві з дипломатами західних країн, я кажу їм таку фразу: дякую вашому народу за підтримку України. Не урядом, не просто ми ж розуміємо, як це працює. Якщо народ підтримує, то і уряд поводиться чемно, як відповідно народу своєму. Бо політики, вони всюди, в принципі, політики, так? І я хочу, знаєш, що запитати. Ось ще один наратив, який просувають постійно в медіапростір, навіть і українською. Я знаю декілька джерел в Україні, людей, які вважаються там українськими експертами, які постійно щось на користь ось цим зрадафільським тенденціям пишуть. Про російські наративи використовуються, просуваються навіть зараз. На жаль, ось такий термін утома від України. А я так думаю, щось тут не те, щось тут переплутано, там яйце з куркою або одиниця з нуликом. Так? У світі має бути втома від Росії, від поведінки Росії, не від України, яка бореться з цим хуліганами, терористом, маньяком. А чому ніде я не чую такого терміну, як утома від Росії, наприклад? Або він, може, існує, просто я не чую цього. І взагалі, наскільки втомився західний світ, ну, як і в широкому сенсі, так і в сенсі політикуму, від цієї навіть не брутальності, ну, можна вживати будь-які там слова, терористичності, нахабності, безглуздя, аморальності, нелюдянності там Росії. Чи зростає рівень такої, знаєш, системної, свідомої русофобії, як несприйняття не лише їхньої поведінки, там, не лише їхніх там бойових дій терористичних, а й їхнього способу мислення, їхнього ставлення до Заходу, до цивілізації, до інших країн. Чи зрозуміло, чи може розуміє просто зараз західний світ, розуміє, як насправді росіяни і їхнє керівництво через волю більшості росіян, на жаль, ставиться насправді до західного світу, до західного ліберального, вільного способу життя? Чи є таке розуміння? Ну, щодо втому від України, це буквально назва резолюції, які 11 ультраправих республіканців запропонували прийняти в Палаті представників. Вона так і називається «Про втому від України». І після там довгого переліку усієї допомоги, наданої Сполученими Штатами, от майже за рік, там іде резолютивна частина: припинити повністю допомогу в Україні, і військову, і фінансову, і закликати сторони конфлікту припинити війну. От таку вони запропонували резолюцію. Резолюція називається, так і називається буквально, про втому від України. Ну, тобто, це просто телеграма з Кремля. Просто з Кремля прийшла телеграма, просто фактично. Да. Розумієш, я думаю, що це складніше, тому що я сумніваюся, що з Кремля керують цими конгресменами республіканськими, та конгресвуменами, там Гетцем, Тейлор Грін, Біксом, там Бобер та іншими. Ну от це ультраправі, от такі американці. Таких в Америці є достатньо, хоча б вони в меншості, але їх багато. І для них путінська Росія – це взірець. Як суспільство має бути влаштоване? Ось така права авторитарна диктатура, авторитарний режим, або навіть диктатура. Саме право. От, що є праві ідеї, які втілюються в життя. І більше нічого немає. Тобто для них для них путінська Росія є близькою. А щодо загального сприйняття, я би, дивись, я ж не обговорюю з пересічними американцями, скажімо, як вони Росію сприймають. Я можу судити, зокрема, з того, як от Росія сприймається в передачах, скажімо, американських телеканалів. Я знову-таки не можу сказати, що я дивлюсь телевізор багато, просто в мене на це час. Слухай, Ігоря, тут усе має значення. І є жарти коміків, бо ця культура дуже розповсюджена і популярна в Сполучених Штатах. Да? Стендапи всякі, не знаю, там
меми якісь там. Тобто Америка це країна, яка дуже багатогранна, так? І це все цікаво, в принципі. Ну, от наприклад, я дивлюсь і стараюсь кожен день буквально кожного дня подивитись на CNN, знаєш, на CNN Америка, так у них взагалі етер працює, що там кожну годину новий ведучий веде інформаційно-аналітичну свою програму. І от о 7 вечора за часом східного узбережжя є передача Ерін Бурнет. А вона починає практично кожну програму кожного дня з України. Ну, напевно, тому що вона це близько до серця сприймає. Вона була в Україні, коли розпочалась війна. Вона десь 3 тижні чи місяць провела тоді у Львові. Вона постійно вела репортажі. І просто, значить, їй ця тема дуже близька. Вона принаймні 20 хвилин на початку кожної передачі присвячує Україні. Я думаю, якщо я маю можливість, я дивлюсь і слухаю. Це може бути перші хвилини передачі не присвячені Україні, якщо щось екстраординарне відбувається десь. Ну, там землетрус в Туреччині, наприклад, чи що в Сполучених Штатах. Ну, 95% її передач вона починає з України. І це включає те, що вона говорить і про Росію. І там вона іноді бере інтерв'ю у російських опозиціонерів, російських журналістів. Ну, тобто, я чому про це розповідаю? У неї є така спроба зрозуміти, що ж являє собою Росія. От як таке може бути, що в 21 сторіччі є така країна, яка робить те, що вона робить. Мені здається, що так, що ну, такі люди, як Ерін Бурнет, тобто ну, вона журналістка, така хороша, так, досвідчена людина. Для них це залишається от такою тера інкогніта. Як же це можливо? От вони намагаються це зрозуміти, вони бачать, що це таке от вселенське зло, вони не можуть... Ігоре, нехай вона тобі зателефонує, а якщо ти будеш зайнятий, нехай мені зателефонує. Я їй навіть своєю англійською можу доповісти, як це було. Я перепрошую, але дійсно, ти абсолютно маєш рацію. Їм це просто важко уявити. Так, так. І навіть цим правим республіканцям, які там Путіна вважають за зразок, насправді вони не знають справжню Росію Путіна. І якби вони там опинилися пересічними громадянами, так вони б, я думаю, там за місяць-два абсолютно звідти як пробка з пляшки. Напевно, тому що вони ж не звикли до того, що, скажімо, навіть до того, що їм не дозволяють говорити, скажімо, те, що вони хочуть говорити. Їм же в Америці ніхто не забороняє говорити те, що вони бажають говорити. Так, у путінській Росії можна говорити вголос, напевно, лише те, що дозволяє Путін, інакше можна опинитися за ґратами. Немає значення, ти правий, лівий, чи ліберал, чи будь-хто. От. Но я би сказав, що більшість людей, напевно, просто не в змозі зрозуміти, от як в 21 сторіччі може бути те, що є в Росії. Як може бути взагалі країна, переважна більшість населення якої схвалює, власне, все, що відбувається. Тому що мене іноді дивує, коли десь я читав в якихось західних газетах, ну от що в Росії люди війну більшість людей війну не підтримує. Я розумію, що є люди, звичайно, нормальні люди, для яких це жах суцільний, які війну не підтримують. Ну, я водночас розумію, що більшість людей в Росії абсолютно цю політику Путіна підтримує, абсолютно підтримує те, що він робить. І це, як на мене, Заходу ще потрібен час, щоб зрозуміти, чому так. Але добре, на питання чому, це дійсно час потрібен, бо вони в цьому не жили, на відміну від мене, там, наприклад. Да? Це моя біда, але моя перевага в цій галузі. Так?
але в принципі несприйняття такого, вони ж бачать, що відбувається. Вони ж не сліпі, вони емпатичні. Американці, переважно більшість американців Так. емпатична. Вони ж розуміють, що так жити не можна, і з цим треба закінчити, так? Несприйняття є дуже велике. Звичайно, переважна більшість американців не сприймає це. Вони можуть не розуміти, чому так сталося, чому у 21 сторіччі таке можливо. Ну є звичайно, що є повне несприйняття. Усіх цих особливо усіх звірств, які росіяни вчинили в Україні, це дуже детально висвітлювалося і висвітлюється в усіх американських ЗМІ. Тому несприйняття є переважною більшістю людей несприйняття. І тому і є майже у 2/3 американців симпатія до України, і вони підтримують Україну. Тому що для них це те, що робить Росія, для них це абсолютно неприйнятно. Як би людина не була політично налаштована, для 2/3 американців це неприйнятно, абсолютно неприйнятно. Там навіть якщо вони не розуміють, чому так відбувається, можливо, зрозуміють в майбутньому, але наразі це абсолютно несприйняття Росії, того, що Росія робить. І я би навіть сказав, що менше, скажімо, я їжджу в машині на роботу, і так радіо слухаю, і оскільки іноді хочу від політики відпочивати, там стоїш в пробках, я часто слухаю класичну музику по радіо в машині, замість новин. Це так, я відпочиваю. І раніше, принаймні, навіть я би сказав, до 24 лютого минулого року, американці дуже люблять там російську музику, деяку, наприклад, Чайковського, наприклад, Мусорського. Дуже часто можна було по радіо почути, там є канал класичної музики, передають якийсь концерт Чайковського. Стало менше. Просто стало менше російської музики. Я думаю, що це підсвідомо. Просто укладачі програм, так підсвідомість працює, тому що, А напевно, знаєш що? Слухай, це дуже слушна річ. Тобто, я знаючи, як будувалася взагалі американська радіоіндустрія, вони, особливо зараз, коли є методи відстежувати, скільки онлайн слухає якусь там композицію, напевно, їхні редактори, вони мають свою думку, звісно, але все ж таки вони теж орієнтуються, як і політики, на аудиторію. Вони побачили, що коли оголошують російського композитора, будь-якого, навіть непричетного там до війни і там 100 років тому, який помер, 150, да? Просто кількість слухачів зменшується. Може і так це працює? Так і працює, тому що, наприклад, я дуже далекий від того, щоб сказати, що Чайковський винен в тому, що Росія така, як є, це все одно, що сказати, що, я не знаю, Бетховен винен, що в Німеччині був нацизм. Вони не мають до цього відношення, але підсвідомо, і у мене на рівні підсвідомості, я вже дуже давно, за багато років до 24 лютого минулого року, я просто перестав сприймати якась там російська музика. Я вважав за краще переключити на щось, щоб просто мене не дратував факт. Чому? Коли Росія така, як вона є, навіщо пропагувати будь-що російське? Цього стало менше. Я думаю, що це і підсвідомість працює. Так, і люди можуть перемикати на щось інше, і це вимірюється, що людям знову таки, люди підсвідомо можуть це робити. Не тому, що вони пов'язують, там, скажімо, Чайковського з війною. Просто таке підсвідоме бажання людей відокремитись від Росії сучасної. Це, знаєш, Ігор, це те, про що я багато разів казав і років казав, що ось така естетична русофобія, це ж не те, що ми там лякаємося, боїмося росіян, а ми боїмося стати схожим на них, впитати щось від них такого,
що зрештою призвело до цього. А ми це з тобою бачили вже спочатку окупації Криму, де ще й з Грузії, так як вони до цього ставилися, і зрештою великою ціною, але світ починає це розуміти. Ну, принаймні інтелектуально-політичні еліти, я надіюся. А і от тут я хочу доторкнутися в розмові з тобою така тонка матерія, як російські журналісти на Заході. Російські журналісти, які, ну, наприклад, там, ну, це вже там зрозуміло, про що там «Дождь», «Ехо Москви» колишнє, вони так швидко змінили назву на якийсь там «Живий гвоздь». Ну, це взагалі я від їхнього креативу там завжди був під враженням, але Бог з ними. Нова газета тощо. І от ці журналісти, вони, в принципі, вони не кажуть, що Путін робить щось добре, так? Вони навпаки кажуть, путінський фашизм. Я нещодавно був в діалозі, там 3 людини було, я кажу, слухайте, давайте називати речі своїми іменами. Бо ніякого гітлерівського нацизму не існувало, ніякого мусолінівського фашизму ні. Був італійський фашизм і німецький нацизм. І давайте казати, що це російський фашизм. Ну, вони там трохи щось посперечалися, але зрештою, ну, тобто, немає чим заперечити цю думку, так воно і є. А тут, знаєш, вони постійно, просто вчорашній допис, такий один ведучий телеканалу «Дождь», який там, ну, в принципі, він служив усім цим 3 згаданим мною медіа, він написав, то російською цитую, «Прочитал какой-то очередной пост о том, что большинство россиян поддерживает войну, так показывают опросы. Не понимаю, почему те же люди не пишут почему-то, но это не так, вот такие журналисты грамотные, что, как показывают результаты референдума, жители Херсонской, например, области проголосовали за вхождение в РФ». Кінець цитати. Ну, я вже не кажу про те, що навіть якщо вважати фейковий, абсолютно фейковий референдум, як, до речі, і кримський, в Херсонській області, то принаймні ніхто не знає про херсонські бригади херсонців, які напали на Росію і йдуть за гроші вбивати росіян. Принаймні ніхто не знає про це, якщо навіть вважати це референдумом. Ось, а те, що більше християн підтримує війну, ну, напевно, тут опитувань не треба великих робити, щоб просто бачити кількість людей, які, ну, ти про це вже згадав. Але як нам відбивати від мізків, до речі, західних інтелектуалів такі наративи цих ліберальних нібито журналістів, які відверто просто маніпулюють. Ти їхню маніпуляцію, і ти розіб'єш просто однією фразою, так, одним додатковим запитанням або риторичним запитанням. Але таку от нісенітницю вони несуть. Переважно в інтелектуальній маси, вони виступають на конференціях, вони там десь в Балтійських країнах, десь в Німеччині, вони там умнічують, там тощо. Я забагато наговорив, хочу твою думку почути, на що з цим робити, або їх вже так не чують, як раніше, не слухають. Я думаю, що їх в неросійськомовному середовищі їх не чують так, як раніше. Якщо їх хтось чує, то значно менше, тому що, ну, раніше можна було побачити значно більше, скажімо, цитат, відповідних. Зараз, ну, от якийсь російський опозиціонер чи опозиційний журналіст щось сказав, зараз і значно менше. І навіть коли от у тої ж Ірин Бурнет в її програмі іноді буває там одна журналістка з «Доща», яка добре англійською розмовляє, ну вона я не дивився «Дощ», я не можу сказати, що вона там розповідає чи розповідала в програмах «Дощу», але коли вона англійською на CNN, значить, вона ну, скажімо, ніколи не казала про те, що це лише Путін, росіяни проти війни. Тобто, я не знаю, може вони розрізняють середовище. Може, вони одним одне, іншим інше. Ну, це так, така традиція, да. Я згоден з тобою, що в російськомовному середовищі, ну, ми ж цього з тобою почали сьогодні нашу розмову. Вони от роблять те, що роблять. Тобто вони розганяють от такі от різні речі.
відірвані від реальності. Не знаю, мені, знаєш, взагалі дощ, я не можу сказати, я колись там, коли він з'явився, скільки-то років тому, я кілька разів подивився, я просто зрозумів, що це така сучасна літературна газета радянських часів. Класне порівняння. Класно, класно. Ну, тому що була, я не знаю, для молодих людей можемо пояснити, так, що таке була літературна газета там в часи Брежнєва, наприклад. Була газета, така дуже велика, 16 сторінок, що дуже така вона, як окрема така велика газета, тому що інші газети були значно менше. Це Там був 8 сторінок. щотижневник був. Да. Ну, щотижневик, так, щотижневик. По середах виходило. Там перша сторінка була, як в усіх газетах, вона нічим не відрізнялась, там Слава, КПРС і таке інше. Далі було там 6 сторінок про щось про літературу радянську. Потім була 8 сторінка про події в світі. Практично те ж саме можна було прочитати в газеті «Правда». От далі була друга половина. 8 сторінок, 7 з яких було присвячено тому, що от там писали про те, про що інші газети не писали. Що от то не так, там такі проблеми, сякі проблеми, там от така злочинність, хабарники, щось таке, от вони, їм дозволялось, значить, щось критикувати. Ну от, що дозволялось, те вони і критикували. У той же час половина цієї газети не відрізнялась від інших радянських газет. Ну так само мені, от коли дощ з'явився, я подивився, скільки то там разів, просто хотів знати, що це таке. У мене було таке саме враження, що це от такий сучасний варіант літературної газети. Ну от і напевно, дощ. Коли він там ще у нього було мовлення в Росії, ну, напевно, він був популярним серед тих самих верств населення, серед яких літературна газета в радянські часи була популярна, ну, тобто серед таких більш освічених людей, які щось хотіли прочитати, щось дізнатись, про що вони не могли дізнатись з інших джерел, але вони ж при цьому не думали, що вони дізнаються про те, про що їм дозволяють дізнатися. Скажи, Ігоре, а ось як ти думаєш, а навіщо їм, я от процитував цей допис, да, навіщо їм такі дешеві порівняння абсолютно, ну, для розумних людей це не працює? Навіщо це такі дурниці писати? Вони тут своїм хочуть сподобатися чи що? Ну, дивись, на жаль, це ж працює. Оце на людей справляє враження. Я думаю, що це навіть на людей в Росії, ну, скажімо, опозиційно налаштованих до Путіна. Ну, принаймні на когось з цих людей. Це справляє враження. Тобто вони це сприймають так само, там, як в Радянському Союзі. От люди, які читали літературну газету, і вони там могли у себе вдома там критикувати радянську владу, так? Ну, от таке саме враження. Тобто це сприймається людьми. Я взагалі думаю, що в 21 сторіччі може розповсюджуватись лише те, що сприймається людьми. Ну, якщо би хтось розповсюджував те, що людьми не сприймається, ну, звичайно, що це би не мало сенсу. Навіть якщо ти розповсюджуєш щось як волонтер, ти бачиш, що це нікому не потрібно, ти перестанеш. Якщо хтось тобі платить гроші за те, що ти пишеш там статті, де, припустимо, так, і їх ніхто не читає, чи робиш телепередачі, які ніхто не дивиться, значить хтось перестане платити гроші. Ну знаєш, Ігоре, це на жаль, у них є аудиторія. От, знаєш, чому? От моя думка така, ну, одна з причин. Це вони таким чином купують собі заспокійливе або індульгенцію. Ну, тобто, я нічого не зможу зробити, але мені кажуть, що більшість, в нас тут є якась більшість, хоча, коли я питаю в росіян, які там ще залишилися на зв'язку зі мною, там 2 людини з половиною, да, вони кажуть, що не знає з ким говорити. А публічно, тобто я це знаю в різних великих містах, там, в невеликих, вони кажуть, я боюся говорити, мені немає з ким поговорити, я не маю однодумців навколо, не на роботі, ані в сім'ї переважно, так? А тут виходять такі журналісти і кажуть, та ні, більшість проти війни. Тобто, як тут не співпадає, знаєш, лекція з лабораторною роботою трохи не співпадає. Да? Але, думаєш, знаєш, ну так це полегшує стан психологічний людей, які
нічого не роблять, але думають, ну є виправдання, так, ну таке собі. Можливо, я дивуюсь лише одному, от що ці різні російські журналісти і не журналісти, скажімо, а пропагандисти, вони з'являються в українських етерах, О, на да. різних українських каналах, доволі постійно. І я знову, з чого ми з тобою почали? Да. Щоб в Україні всі розуміють російську мову, тобто все, що вони говорять, все доходить. Та, але не все, не всяка тваринка, яка балакає російською мовою, має бути в етерах. Ну давай не будемо подробно про це, вже не так багато часу залишається. Я хочу, знаєш, про що поговорити. До речі, це стосується теж і цієї теми, але трохи по-іншому. Ось є такі два відомих російських ЗМІ і типу ліберальних, але не стільки навіть ЗМІ, скільки дві персони, скажімо так, які позиціонують себе принаймні як ліберальні вільні журналісти. Я не буду їх оцінювати, так? Ну, це колишня «Ехо Москви» і колишня «Нова газета». «Нова газета», здається, залишила назву, там додала «Інтернешнл». «Ехо Москви» зараз називається «Живий гвоздь», там, здається, тобто трохи по-іншому. Але вони типу переїхали з Росії, але їхні керівники, я маю на увазі Нобелівського лауреата Дмитрія Муратова і Олексій Венедіктов, це ось один із співробітників і один із менеджерів, топ-менеджерів Газпром Медіа. Да? Вони як челноки туди-сюди, Москва, Вашингтон, Париж, там Вільнюс, я не знаю, там просто з географії збився, де вони там фіксуються в інстаграмі тощо. І тут сталася така не те, що несподіванка. Ми не будемо обговорювати там зміст заяви пропозиції Євлінського, да? Який фактично запропонував Україні здатися. Без подробиць, якщо хтось хоче, пошукає. Але самі ці два джерела це дуже активно розповсюджували на Захід і просували цю повістку, що Путін непереможний, що це якраз от буквально тижнями було, там тиждень, там, може, пару тижнів тому, вже не пам'ятаю. Але вони так активно це просували, і так це було просто схоже на операцію таку, да, закинути, тобто давайте замиримося там. І це каже ліберальний опозиціонер Путіна, пан Євлінський, якого багато ще пов'язують там, я не знаю, там з Чикачихіним, до речі, вбитим, да, з іншими людьми, які там засновували колись і Яблуко, це там колись, да? Але зараз 22-й рік, і такий вкид, і саме цими джерелами, цими каналами це. Чи вдалося їм, як на твою думку, щось донести, якийсь сигнал Кремля, це моя думка, чи не вдалося, чи вже це не працює, і яка взагалі роль у цих двох персон в медійному політичному полі зараз? Ну, на західних людей для західних людей це не працює. Це може працювати лише в російськомовному середовищі. Звичайно, що на Заході є чимало людей, які розуміють російську, тому що емігрантів багато з колишнього Радянського Союзу, але в той же час зовсім не всі ці люди цікавляться цими медіа. Хоча, звичайно, є в Америці, скажімо, емігранти з Росії, які цікавляться, які там вірять, що там можна щось знайти. Ну, я думаю, що на західну думку суспільну вони не мають впливу ніякого зараз абсолютно. Тобто нульовий вплив. Ну, так само, як і Євлінський з цією своєю ганебною абсолютно заявою, він має на західну думку суспільно абсолютно нульовий вплив. Тут, до речі, його ніхто і не згадував, ну, а напевно, хоча він абсолютно вільно володіє англійською мовою, інтерв'ю англійською він не дає. Ну, напевно, не отримав дозволу на це. Ну, не знаю. А чому на Заході так продовжують
приймати, шанувати, давати слово таким людям, як Венедіктов і Муратов, які просто за командою, за вказівкою Кремля 25-го, здається, навіть 24 лютого 22 року просто знищили, закрили архіви своїх нібито вільних медіа. Я такого в історії журналістики не чув ніколи. Ну, дивись, це кожна країна вирішує для себе. Латвія вирішила для себе, що робити з дощем. Так, ну, дощ не йшов, дощ. Я був впевнений, що дощ пересунеться західніше. Що він не зробив? Просто я думаю, що в країнах Західної Європи, в Америці, ну, я думаю, що є така думка, що ну, вони ж там, що би вони там не говорили, вони реально на стан суспільної думки в цих країнах впливати не можуть, ну, тому що там немає багато людей, які розуміють російську, а на Росію може вони там якийсь позитивний вплив можуть мати. Я думаю, що тут якось так це працює. Ну але скажімо, я думаю, що вплив дощу чи нової газети на американську суспільну думку він абсолютно нульовий. Ну навіть якщо інколи щось з цих джерел цитується в американських медіа, але, скажімо, от, те, що стосується цієї заяви Явлінського, не цитувалося. Просто взагалі в Америці це ніхто цього не помітив. І що там, чи то дощ, чи то нова газета про це, чи ехо Москви про це говорили. Якщо вони щось говорили, тут точно ніхто цього не чув, не бачив і не Ну, а помітив. пам'ятаєш, ось я навіть по персоналі хочу запитати. Ось цей Венедіктов казав, що Росія не терорист, випадково потрапили, не було воєнних злочинів, випадково потрапили в Краматорську в людей. Але зараз ось Нью-Йорк Таймс вчора оприлюднило відео, як спеціально ракетою по волонтерах вдарили, так? І там загинув американський волонтер у тому числі. Тобто, і ці як це може вони, а тим більше Муратов має Нобелівську премію. Може, вони намагаються Кремль, намагаються використати їхню репутацію, яка може існує, для того, щоб не на суспільну думку впливати. Це неможливо. Я вже зрозумів. Це все розказав дуже подробно. А впливати конкретно на якихось конгресменів, там членів, значить, не знаю, там адміністрації, на якихось впливових там журналістів, давати інтерв'ю, говорити, що Росія це не так уже і погано, що це можна реформувати, зупинитися. Чи є такі спроби, чи це взагалі вже марно, в принципі? Це останнє запитання, 3 хвилини. Я думаю, що на конгресменів можна впливати по-різному. Ну, але дивись, я чесно тобі кажу, я не бачив, скажімо, щоб Венедиктов чи Муратов з'являлись в етерах американських телеканалів чи на шпальтах американських газет. Чи щоб їх навіть там цитували. Ну, принаймні, протягом доволі вже довгого часу їх там немає. Тобто, якщо вони щось російською розповідають, я не знаю, яким чином це може дійти до членів Конгресу американського. Я думаю, що все ж таки раніше цей вплив був значно більшим. Зараз він є значно меншим, як на суспільну думку, так і на американську політику. Тому що все ж таки за рік от цієї страшної повномасштабної війни більшість людей, в тому числі більшість законодавців американських, німецьких, французьких, в усіх країнах Заходу абсолютно зрозуміло, що таке Росія, і хто би що не розповідав, це розуміння вже нікуди не дінеться. Воно є, і воно може лише далі поглиблюватися, але я не думаю, що навіть якби Явлінський, скажімо, дав інтерв'ю англійською сказав те, що він сказав, припустимо, що це би мало якийсь суттєвий вплив на суспільну думку в Сполучених Штатах. Ну, це би взяли на озброєння, там, скажімо, ультраправі чи ультраліві у своїх там закликах для того, щоб припинити війну.
Ну, диви, в Сполучених Штатах є Ілон Маск, який фактично повторює те ж саме. Так? Ну, але його вплив на американську суспільну думку в цьому питанні він ніякий. Його абсолютно нічівній критиці піддають американські медіа за те, що він говорить, за те, що він робить, за те, що він каже, що Starlink не може використовуватись для керування українськими дронами. Його абсолютно піддають нищівній критиці американські медіа. Тобто, от така вона є сьогодення, суспільна думка сьогодення. Дякую тобі, Ігоре, за чергову таку і лекцію, лабораторну роботу зі сприйняття реальності. Бо як кожна розмова з тобою, це просто як такий ковток свіжого повітря, бо тут трохи забруднено буває в етерах і в соціальних мережах. Але на те існують такі люди, і персональний Ігор Айзенберг. Дякую, друже Ігоре, за твій час, який ти нам приділив. Дякую тобі за довіру, дякую глядачам за довіру. І нехай все буде добре. Україна переможе. Це абсолютно неодмінно. Закінчу закликом підписуватися на всі можливі ресурси, де є Ігор Айзенберг, і дивіться АТР далі.